Не можна голосувати і законопроект про медіа, запропонований «Слугою народу», так заявляють у фракції «Опозиційна платформа за життя», принаймні, поки не з'являться альтернативні ініціативи. У Політсилі називають документ антинародним і антидемократичним, адже, на їхню думку, він посилює контроль за ЗМІ. Проєкт дає Нацраді повноваження реєструвати медіа, зокрема і онлайн-ЗМІ. Ліцензуванню вже підлягатимуть виключно ті компанії, які використовують радіочастотний ресурс мовлення, ФМРА, Радіо та Т2. Новий закон має посилити також відповідальність журналістів. Це не закон о медіа, це закон о внедренні в Україні государственної цензури і удушенню свободи слова. Це закон, яким діюча українська власть намагається заткнути рот всім неугодним, взяти на контроль всіх журналістів, все средства массовой информации в стране, а кроме того, всех блогеров и активных пользователей социальными сетями. Власть пытается взять под контроль все сферы медиапространства Украины. Партия влады намагается протягнуть диктаторские нормы, которые дадут возможность владе взять под колпак, под контроль, не дати можливість працювати будь-якому журналісту, будь-якому засобу масової інформації, як аудіовізуальному, так і електронному, тим, які неугодні влади, які говорять правду, які доносять щоденну чітку професійну інформацію. При цьому наділяючи орган влади Національну раду з питань телебачення і радіомовлення новими широкими повноваженнями, каральними і контрольними функціями.